13:31 годинку в ефірі ЮА Поділля. Випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Сьогодні представили нового керівника головного управління Нацполіції Хмельниччини. Ним став Анатолій Щадило. Його представив колективу заступник голови Нацполіції України Ігор Клименко. Новий керівник правоохоронців Хмельниччини родом з Дунаєвецького району. Працював у правоохоронних органах у Києві. Наказом 10.19 по особовому складу від 11 вересня полковника поліції Щадила Анатолія Антоновича призначив начальник управління національної поліції Хмельницької області, який працював радником голови департаменту забезпечення діяльності голови національної поліції України. На Хмельниччині я народився, виріс, навчався. Тут мої коріння, тому це для мене, напевне, подвійна відповідальність. Основна теза, мабуть, це захист людей, їхніх прав та свобод. Це, в першу чергу, захист життя і здоров'я людей. Це протидія злочинності, забезпечення громадського порядку, суспільних державних інтересів. Це продовження тих розпочатих реформ, повернення, напевне, довіри суспільства до поліції. 5 нових тролейбусів протестували сьогодні в Хмельницькому. Відтепер вони курсуватимуть вулицями міста. Про це повідомив директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. За його словами, нові тролейбуси можуть працювати автономно до 5 кілометрів і будуть зручнішими за старі аналоги. 6,2 мільйони гривень коштує один такий тролейбус. Гроші на них надали з міського бюджету. Більше про нові тролейбуси та про те, чи потрібні вони у «Електротрансі», дізнавався Андрій Гуменний. Більше не розкаже у наступному випуску новин о 17. Із показу документальної стрічки «Підйом та падіння коричневого буфало» американського режисера Філіпа Родрігеса розпочнеться другий день міжнародного кінофестивалю «Бруківка» у Кам'янці-Подільському. Також сьогодні продемонструють ще дві стрічки від американських режисерів та одну французьку. Під час кінофестивалю глядачам представлять фільми й українських режисерів. Про те, як розпочався третій міжнародний фестиваль «Бруківка», коротко далі у сюжеті. Перший фестивальний день розпочався із прес-конференції. Співорганізаторка мистецького заходу Тетяна Сметанюк розповіла, кількість учасників з кожним роком збільшується. 17-й рік показав, що українське кіно існує, 18-й – те, що його багато, а 19-й – що шалена конкуренція, якщо ви не встигаєте, ви не встигаєте за процесом, за тенденціями, за тими учасниками, які є. Учасників їх справді багато. Якщо ми починали, до нас приїжджали там делегації, здається, було 35 учасників першого кінофестивалю «Бруківка». Зараз я вам не можу сказати, яка кількість, тому що їх вже перевалило за сотні. Програмний директор та організатор кінофестивалю «Бруківка» Андрій Заєць каже, цьогоріч у рамках фестивалю продемонструють стрічки іноземного виробництва, а також від українських режисерів. Ми хочемо показати, як найбільше отримати глядачів і показати їм, що українське кіно гарне і потрібно на нього ходити і підтримувати. Цього року до нас завітають режисери з Франції, з Америки і Німеччини. Адже всі настільки хочуть подивитися, як саме виглядає кінофестиваль «Бруківка». І дуже багато режисерів вирішили сюди приїхати, так як в цю суботу – День українського кіно. Ми запросили до журі блогерів, щоб не просто зробити там кінокритиків там, і почесних членів журі, а щоб була різна аудиторія, яка дивиться, оцінює кіно і близька до глядача, і щоб вони оцінили ці фільми. Це фрагмент українського кіно «Людина з табуретом» – фільм відкриття фестивалю. Його режисер Ярослав Попов каже, стрічку створив, аби викликати у глядача почуття любові. Не йдеться про любов до всіх, до кожного на планеті, але про любов до тих, хто нас оточує, до друзів, до рідних, до близьких, щоб бути з ними уважним, ділитися теплом, надавати підтримку. Третій міжнародний фестиваль «Бруківка» триватиме до 15 вересня. Нагадаю, суспільний мовник ЮА «Поділля», генеральний медіапартнер мистецького заходу. Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.
775 тисяч гривень надали з бюджету Хмельницького на капітальний ремонт громадської вбиральні, що в парку Шевченка. Про це повідомив начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, туалет знаходиться в аварійному стані. Тимчасово поруч встановили три безкоштовні біотуалети. За словами Василя Новачка, загальна вартість робіт – майже 2 мільйони гривень. Днями відбувся тендер. У нас попередньо є переможець ТОВ «Монолітбуд». Наразі договір ще не підписаний, тому що є час на оскарження, його треба витримати. Якщо все буде добре, я думаю, що цього року «Монолітбуд» ті кошти використає. І хотілося б, щоб вже якась накрита коробка нового туалету була. І на наступний рік дофінансування, я думаю, що середина літа ми здамо той об'єкт в експлуатацію. Сьогодні до 20-ї години буде відсутнє водопостачання житлових будинків на вулицях Північній, Курчатова, Деповській, Міцкевича, Торф'яній, Кооперативній, провулках П'яскорського, Північному та проїзді Північному. Про це повідомив прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Сергій Буряківський. За його словами, там проводитимуть планові роботи із приєднання новозбудованого водопроводу на вулиці Північній. Також планові роботи будуть проводити на вулиці Свободи з 9-ї до 17-ї години. Літературний фестиваль «Слово єднає-2019» вчетверте відбудеться в обласному центрі, розповідає директор Хмельницької міської централізованої бібліотечної системи Тамара Козицька. За її словами, цього року фестиваль буде масштабнішим, ніж у попередні роки. Будуть залучені різні локації міста. Фестиваль приурочений до Дня міста Хмельницького. В ці дні збираються літератори нашого міста, області, для того, щоб показати свої нові твори, для того, щоб запросити гостей. Відбудеться кластер літературних новинок за програмою «Читай українську». Цілий день щогодини будуть мінятися автори, які цього року видали свої нові книги. Літературний фестиваль триватиме з 16 до 28 вересня. Одні з родзинок фестивалю буде зустріч з українським письменником Мирославом Личинцем. Також ми презентуємо на цьому фестивалі українську каліграфію. Це Василь Чебанок, він цього року отримав премію імені Тараса Шевченка. За цю каліграфію приїдуть представники, його представники з міста Києва. І ми проведемо майстер-клас цієї каліграфії, покажемо, як вона створювалась. Тобто можна буде спробувати, об'єднаємо і видавців, і художників, і літераторів, і читачів. Багато буде уваги приділено дітям. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 17-й. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!